Зеленский потерпел неудачу на местных выборах. Об этом сообщает Франс-24. Экзит-полы показали, что президент Украины Владимир Зеленский потерпел неудачу на воскресных местных выборах, в то время как его пророссийские и проевропейские соперники лидируют в большинстве крупных городов страны. Вот что говорится. У 9 великих містах та обласних центрах країни, де проводилися вибори, жоден кандидат від президентської партії не був обраний мером, навіть в рідному місті Зеленського. Його партія «Слуга народу» перемогла на виборах в місцеві ради у 2 великих містах центральної України, але в 7 інших партія найчастіше займала 3-е чи 4-те місце згідно з результатами 2 опитувань. А вот в статье Atlantic Council о местных выборах в Украине также написали однозначно. Там сказали, что сказка Зеленского закончена. Мало того, там прогнозируют большие проблемы для монобольшинства. У будь-якому випадку ці результати місцевих виборів, схоже, підтвердили, що в Україні більше немає бази для чинної парламентської більшості. Дійсно, в найближчі місяці може навіть виявитися проблематичним голосування більшості з окремих голосувань. Найочевиднішим рішенням буде відсторонення чинної влади та розпуск парламенту, що може бути здійснено за допомогою ряду альтернативних процедур. С нами сейчас на прямой связи Семен Кабакаев, волонтер, координатор громадянської ініціативи «Стоп террор». Пане Семене, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, по предварительным данным экзит-полов, ни одному из кандидатов от президентской партии «Слуга народа» не удалось стать фаворитом на мэрских выборах ни в одном областном центре. Вот учитывая этот факт, можно ли говорить, что действительно на выборах «Слуги народа» провалились? Почему и как вам вообще сейчас видятся предварительные результаты экзит-полов? Ну, по-перше, треба відзначити, що результат цілком був очікуваний. Я і більшість моїх знайомих, ми очікували те, що Володимир Зеленський і його фракція, партія провалиться на цих виборах, тому що це закономірний результат тієї бездарної політики, яка була започаткована. Це результат того, що до влади в Україні прийшли непрофесіонали. Це результат того, що керманичі Банкової не знають, що робити в цій державі. Люди, звичайно, повірили. Магія Зеленського подіяла. Він взяв ці 73%. Але з часом люди розуміють, що ті виклики, які стоять перед державою, Володимир Зеленський, його команда, яка знаходиться в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, вони не можуть давати відповідь, як це вирішити, і вони не можуть це вирішувати. Продовжуються записи відео, продовжуються якісь безглузді, на мою точку зору, опитування, які є незаконними. Людей це обурює, ми побачили це на виборах. Але самим головним чинником, як на мене, це є питання децентралізації. В свій час Петро Порошенко започаткував цю ініціативу, і ми бачимо результати з вами зараз саме на цих виборах. 5 років пройшло, працює децентралізація, працює успішно. І ми бачимо з вами, як міські голови, яким довіряють люди, які щось зробили в тому місті, або які просто мають кредит довіри від мешканців чи то ОТГ, чи то міста, вони виграють, тому що розумієте, в Україні завжди був патерналізм. Зараз децентралізація буде це руйнувати. Це не відбудеться за рік, за 2, за 5 років. Ні, це буде там 20 років, 30 можливо. Але ми відходимо від моделі керування з Києва, з центра держави, і передаємо повноваження на міста. І люди вчаться вже на містах контролювати свою владу. І ви знаєте, я за ці 5 років проїхав в багато міст в нашій державі, і на Сході, і на Півдні, і на Півночі. І усюди люди мені кажуть, що найуспішніша реформа – це децентралізація. Я з цим не погоджуюсь, тому що я вважаю, що були деякі фундаментальні речі, зовсім інші закладені, які важливі для держави. Але ви бачите, люди сприймають так. І на цих виборах місцевих ми побачили, що вони віддають саме свій голос місцевим елітам.
Можливо, нам в Києві вони тут не подобаються, так, тому що ми знаємо якесь їх минуле, але людям на місцях вони подобаються, тому що їх вважають ефективними управлінцями. І це і дала децентралізація. Тому ми бачимо два пункти, за рахунок яких Зеленський програв. Це його некомпетентність його команди, і це децентралізація. Но вот вы правильно отметили, действительно, в условиях децентрализации мы видим, как укрепились местные власти и снова переизбрались на выборах. Вот в будущем, как вы думаете, вот учитывая нынешнее противостояние местных властей с центральной, можно ли считать, что местная власть в дальнейшем будет кидать уже вызовы центральной власти? Возможно, в дальнейшем мэры городов не будут исполнять рекомендации центральной власти, выполнять решения центральной власти по разным вопросам, да, если там говорить о юге Украины, это может быть вопрос и языка, и так далее, и декоммунизации, к примеру. Я розумію, про що ви кажете, і ці загрози обговорювались тільки коли внісся цей законопроект про децентралізацію. А чи не буде у нас кримського сценарію? А чи не буде у нас такого сценарію, як був в Донецьку і в Луганську? А чи не піднімуть питання мови? Чи не скажуть, що нам треба там відокремлюватися і так далі? Ці загрози є, безумовно. Безумовно вони є. Але послухайте, у нас цього не було. І це Росії не завадило анексувати Крим і розв'язати війну на територіях Донецької і Луганської області. Якщо почнеться новий виток експансії, або новий виток ескалації збройної агресії, або гуманітарної агресії, то повірте мені, ніяка децентралізація не стане на шляху. Якщо Росія захоче, я кажу про Росію, тому що Росія наш одвічний ворог, і з нею ми завжди боремося. Я дуже сумніваюся, що Польща або ще якась країна буде посягати на територіальну цілісність нашої держави. Це наші стратегічні партнери. І тому, якщо Росія знов схоче зробити те, що вона вже зробила, їй не завадило це тоді зробити, і не завадить децентралізація зараз. Вони просто прийдуть до мерів і скажуть, давайте ми вам дамо там 4 чемодана з грошима, і ви будете жити в Росії, у вас це буде забезпечено. Умовно, я вам кажу. Тому децентралізація – це не для бандитів або місцевих там еліт, які схочуть продати. Децентралізація – це для людей, для того, щоб вони відійшли від моделі патерналізму і почали вчитись станом вже на зараз контролювати місцеву владу. Всі люди платять податки, ви розумієте? Ці податки треба тепер навчитись контролювати, щоб вони не осідали в кишенях місцевих князьків, а вони йшли на освітлення вулиць, на асфальтування вулиць, на те, щоб зробили тротуар, на те, щоб зробили фонтан, на те, щоб побудували школу, щоб відреставрували школу, щоб місцева громада могла в своєму місті почувати себе комфортно.